Благодійний проєкт «Усі діти мають право на щастя» запровадили у Тернополі, у рамках якого діти дошкільного віку військовослужбовців із зони АТО, переселенців та дітей з малозабезпечених родин у день свого народження отримують сертифікат на відпочинок у дитячій кімнаті «Казковий вулик», який відкрили сьогодні у торговельно-відпочинковому центрі «Атріум». Усі батьки мріють про вихованих, кмітливих і розумних дітей у кімнаті корисного дозвілля «Казковий вулик». Вони зможуть досконалити свої рухові навики, пройшовши триповерховий лабіринт, скупатися в басейні з кульками, покататися на фруктовій гойдалці чи побудувати власний будиночок з меблями. З малюками працюватимуть педагоги, які проводитимуть майстер-класи. Також малеча зможе тут дивитися українські мультики. Наразі проект охопить 2500 таких діток. А з 1 вересня безкоштовний сертифікат отримує свій день народження кожен маленький вихованець дитсадка. Загалом проєкт охопить 10 тисяч дітей. В Атріумі є такий зал ігровий, і перший етап з цього дня, ми починаємо, так, пане Тарас? З цього дня ми започатковуємо іменинникам, які маленькі тернополяни у нас є в дитячих садочках. Спочатку до вересня для дітей воїнів АТО, для дітей з малозабезпечених сімей і так далі. А з 1 вересня кожному тернополянину, кожному дитині, яка має свій день народження, буде вручено отакий наш сертифікат. Діти, батьки яких знаходяться в зоні бойових дій на сході України, переселенці і соціально незахищені, зможуть відвідати «Казковий вулик» безкоштовно. У нас є можливість така надати великій кількості. У нас дуже хороші професійні викладачі, це педагоги, які будуть з ними займатися. Тобто фактично це є можливість, де ми можемо просто надати їм можливість себе насолоджуватися, там у нас дуже хороші будуть програми. Крім того, це і не тільки безкоштовне відвідування дитячої кімнати, там будуть спеціалізовані тренінги. Якщо ви останнім часом побачили, ми проводили і день писанкарства, і лялькарства. Дуже великий попит, навіть ми не справлялися зі всіма, хто хоче відвідувати, і ми вже запрошували дітей, учасників АТО, на ці безкоштовні тренінги. Те, що даний проект буде мати розмах на майбутнє, це ви сьогодні почули. І з вересня, знову ж таки, заклади нам подаватимуть списки дітей, чи принаймні ту кількість, яка їм необхідна для того, щоб забезпечити, чи тією чи іншою акцією, яка проводиться у закладі, і слід відзначити ту чи іншу дитину, чи ту чи іншу родину, навіть так ми можемо собі десь дозволити такі речі, то, звісно, що дуже добре, що такий проект має місце сьогодні, і що, власне, є люди небайдужі, яким небайдужа доля кожної дитини. І погодьтеся, що кожен тернополянин мав би знати про ті місця, про ті приємності, які є у нашому місті. І ми десь схиляємося до цієї думки, власне, і будемо сприяти в тому, щоб все ж таки якусь годинку щастя у даному закладі дітям подарувати.